Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Сидіть, будь ласка. Відпочивайте. Дякую вам за службу. Да, можу підписати. Хочете фото там? Я вже бачу. Можна. Все. Давайте. Хочу вам подякувати за вашу службу, абсолютно героїчну, непросту, і я розумію, з такими втратами. Дякуємо від всіх українців за захист нашої держави і за те, що зберегли її. Мені здається, це найголовніше, а перемога точно буде, інакше навіщо. Да, бажаю вам перемоги, одужання, ну і повернення в життя. Дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава! Точно? Точно. А у тебе залишиться? У мене є. Питаємо. Клас. І позов не можу дати. А не про зубин. 72, що не зберігалося. Дуже дякую. А, позовніся. Парашут. Так. Добре. Дякую. Дякую. Солдат. Лежіть, Андрій. Дякую вам за службу. Дякую за службу. Дякую, Роман. Служу українському народу. Дуже дякую. Фото з вами. Давай, Обов'язково. До кінця. 100%. До кінця.